те, що буде війна, холодна і мокра, довга і зла. Квадратні на круглих будуть іти, за то, що ті рівні, як їх не крути. Зрозуміли, що нас просто кинули, як лодку розвели за спинами. И мне не нравилось то, что здесь было, и мне не нравится то, что здесь есть. План такой, нам с тобой. Это братская, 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 братская любовь.